Сусветный чемпіонат у Тракаї видався масштабним. Каля 450 спортсменів з 30 країн. Самим молодим удільником було крихту за 30. Верхньої узростової межі нема. Масштабним був форум і по іменах. На старт виходили минулі чемпіони світу, Європи, Олімпійських гульнів. Так що на п'єдестал пробитися було непросто. Сергій Яшин привез з сусветного форуму 5 узнагород. Золото – 4 сребра. Золотий – 1 серебряний медалі, завоєваний у міксті. І ще 3 узнагороди, здобитої у рейтингових заїздах. А тому вони мають велику ціну. Своє медальне шестя на чемпіонаті Сергій Яшин почав з байдарки-одиночки. У заїзді на дистанції 2000 метрів він став другим. Раз некілька годин разом з яшедним гомельчанином Аркадієм Плешніним він вийшов на старт заїзду двоєк на той же дистанції. Дует з Гомеля показав другий час. Однак самий коштовний Сергій Яшин лішить узнагороду, завоєвану у споборництвах четверок на 2-кілометровій дистанції. До тандему Яшин-Плешнін долучилися Геннадій Мяженников і Юрій Толкачов. У фіналі гэты квартет заступив тільки німецькому екіпажу. Команду четверку создати, як і в профессиональном спорте, так и в ветеранском, очень тяжело. Конкуренция сумасшедшая, и подобрать равное количество гребцов, чтобы могли держать длинную дистанцию, очень тяжело. Спасибо ребятам, они выдержали, прошли экзамен. Просто здорово. Ветеранский спорт ничем не отрозненывается от профессийных. Любые перемоги – это выник кропотливой и долгой працы. Подрыхтовку до чемпионата света гомельчане почали еще минулой осенью. Этот сезон и я, и ребята работали просто как никогда, потому что уровень выступлений ведущих атлетов очень высокий. В среднем, вот, чтобы вы понимали, за тренировку полтора часа гребец перелопачивает 90 тонн воды. То есть, если две тренировки, 180-200 тонн, то есть 5 вагонов. Не каждый выдержит, а, соответственно, и не каждый становится чемпионом. Увогуле для гэтых весляроў спорт не хобі, а лад жыцця. У свае 57 і 59 гадоў адпаведна Сергей Яшин і Аркадій Плешнін могуць даць форум многім маладым. Ды і не скажа, што гэта статныя хлопцы, амаль пенсіянеры. Это стиль жизни. Хобі уже закончилось. Потому что как без дня без тренировок уже плохо. Уже чувствую себя не в своей тарелке. Уже тянет на воду. Зимой у нас тоже практически без выходных мы тренируемся. Залы сухие, тренажерные залы, бассейн плавательный. Чемпіонатом світу спаборницький сезон для спортсменів не закінчується. Тепер Сергій Яшин і Аркадій Плешнін узмоцнено рихтуються до чемпіонату світу по марафону і серйозно мають намір стати ліпшими на 20-кілометровій дистанції. Тим більше, що опит є. У активі гомельського тандему – золото європейського чемпіонату по марафону. Максим Савін, Євген Поблавець, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».